Студенти-журналісти Ужгородського національного університету створюють фільм про війну. Творчий проєкт реалізують у межах дисципліни «Засади створення документального кіно». Збирають весь доступний у мережі фото та відеоматеріал, відбирають найгостріші моменти та формують окремі серії. Назвали проєкт «Код 450», що на мові військових означає «все добре, все спокійно». Ідея створення фільму виникла у викладача, тележурналіста Євгена Соломіна. Така думка виникла, що треба зберігати і створювати, бо фактично ми є свідками історії. Історія відбувається на наших очах. На сьогоднішній момент у нас вже сформувалася та частина, яка буде розповідати від перших днів війни і фактично до подій, які передували там трагічним тим, які були в Бучі, в Ірпіні, тобто до першого визволення. Так? От ми розуміємо, що це перша частина. Скільки ще буде частин? От ми не знаємо, скільки буде частин. Ми знаємо, що буде чергова частина, остання частина, і вона буде якраз присвячена перемозі. Працюють над створенням фільму студенти третього курсу. Після відбору відео вони пишуть короткий сюжет, після монтують та підписують окремі фрагменти, щоб глядач орієнтувався, де саме відбуваються події. Ми звертаємо увагу на досягнення наших людей, на досягнення наших солдатів, на якісь міні-перемоги, які дуже важливі. Вони важливі зараз для підняття загальнонаціонального духу, і вони будуть важливі в кінці. Щоб ми пам'ятали, як крок за кроком ми до цього всього дійшли. Працюватимуть студенти над фільмом «До нашої перемоги». Розповідають, радо долучились до проєкту, адже розуміють, що під час онлайн-навчання ще і створюють щось корисне. Мені дуже подобається цей проєкт і працювати над ним, тому що зараз кожен робить все, що може. Оскільки ми студенти-журналісти, то наш фронт інформаційний, і така ініціатива, мені здається, вона для нас саме те, що потрібно. По завершенню роботи серії фільму розмістять на офіційних сторінках Ужгородського національного університету.